Усім привіт! Друзі, сьогодні приготувала мариновані печериці. Ці грибочки готуються швидко і без зайвих клопотів. Ними можна смакувати через пару годин після приготування, а також зберігати тривалий час у холодному місці. 1 кг почищених і помитих печериць бажано невеличкого розміру. Будемо проварювати у 1,5 літра води. Добавляємо 1 чайну ложку лимонної кислоти і проварюємо на невеличкому вогні протягом 5 хвилин. Далі готуємо маринад. У каструлю заливаємо 0,5 літра води, 1 повну столову ложку солі і повну чайну ложку цукру. Коріандру 0,5 чайної ложки, можна у зернах, і 1 лавровий листок. Гвоздика, чорний перець, духмяний перець, все по 5 штук. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Знімаємо з вогню і додаємо 40 грам оцту. Через 5 хвилин гриби просіжуємо через друшлаг і викладаємо у пропарені баночки. Заливаємо гарячим маринадом до самого верху. Закриваємо плотно кришками. Ці грибочки краще зберігати у прохолодному місці, у холодильнику або у погребі. Ця чудова закуска вас завжди порадує як на повсякденному, так і на святковому столі. Частину грибочків, що залишились, висипаю у банку. Заливаю маринадом. І з самого верху ще додаю 1 столову ложку олії. Закриваю кришкою і залишаю в холодильнику. І через 8 годин смачна закуска із маринованих грибочків готова. Ці грибочки дуже добре смакують у різноманітних салатах, наприклад, із курятиною. Друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю, хай ваші страви вдаються смачними та корисними, а всі добрі наміри – вдалими та успішними. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал «Улюблені домашні страви», якщо ви цього ще не зробили, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеорецепти. Всім смачного і до скорих відеозустрічей!